В обласному центрі Закарпаття відбулось засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. З робочих пунктів порядку денного – питання щодо дозволу на проведення робіт із виправлення порушень цілісності об'єктів благоустрою. Ще торік вулицю Можайського почали вкладати бруківкою, однак з невідомих причин роботи призупинили. Там проводили заміни ділянки водопроводу і на одній з ділянок десь протяжністю 20 метрів не завершили відновлення роботи. Їх от напротяг тижня до наступного засідання виконавчого комітету їх я викликав керівника департаменту міського господарства, який відповідає за ці роботи, щоб вони були виконані в срок до наступного четверга. Також члени виконкому погодили тарифи на платні медичні огляди, які пацієнти проходять в міській поліклініці. Мова йшла про ті, які повинні проходити працівники окремих категорій та студенти перед проходженням виробничої практики. За вказані медичні послуги від сплати звільняються пільгові категорії населення. Це йде в бюджет Ужгородської міської ради, вже вони розподіляються, саме можуть йти на оплату за спожиття енергоносії і на заробітну плату працівникам медичних закладів. Востаннє тарифи на ці послуги переглядали у 2012 році. Підвищення вартості пов'язане насамперед зі зростанням мінімальної заробітної плати та цін на енергоносії. Це в зв'язку з тим, що піднялася як заробітна плата, як виросла вартість енергоносіїв, тому відповідно до зміни в цьому ми і провели засідання для того, щоб узаконити це підняття платних послуг, які надає Ужгородська міська поліклініка, тому що подібні послуги інші і приватні, в тому числі медичні заклади, не надають.